які називались. Бо палко любили вони батьківщину, за неї боролись вони до загину. До виступу запрошуємо міського голову Сергія Борисовича Булегу. Доброго дня, шановні кіцманчани, шановні гості нашого міста, шановне духовенство нашого міста, всечесні отці. Дозвольте, перш за все, привітати всіх нас з гарним, світлим християнським святом Покрови Пресвятої Богородиці. Зі святом відзначення 74-ї річниці святкування заснування УПА. І також сьогодні є дуже велике, нове, сучасне українське свято, про яке сказав отець Юрій, це свято захисника України, свято захисника вітчизни. Тож, перш за все, дозвольте від імені кіцманчан, від імені присутніх тут звернутися до наших захисників, які сьогодні є і в Кіцмані, і на Сході продовжують перебувати. З великими словами вдячності, пошани, з поклоном за їхній подвиг, який вони продовжують робити, за те, що ми маємо можливість, сьогодні зібравшись тут, бути у вільній і незалежній Україні, любити свою країну і відчувати себе українцями. Дай Боже вам, захисники нашої країни, здоров'я, миру, і нехай Матір Божа вас надалі оберігає на такі добрі і святі для України справи. Свої бачення, свої переконання, і як це має бути, яким чином, яка тематика, яке художнє вирішення нашого монумента має бути. Я дякую всім тим, хто долучився фізично до робіт по благоустрою, і по останні дні ми завершили ці роботи, хоча погода була не зовсім сприята, але, як ви бачите, ми змогли зробити гарно наше місце прибрати. Разом з тим, ця ідея, яка була, яка сьогодні втілена в життя, вона потребувала часу і певних консультацій, дискусій, певних спорів між тими, якими має бути художнє вирішення, яким має бути тематика нашого місця меморіалу, так званого меморіалу пам'яті. Але кіцманчани, радячи, зійшлись в думці, те, що це однозначно має бути національно-патріотичне спрямування, має бути національно-патріотична ідея. Ідея борців за волю і незалежність України, вшанування їх на цьому місці. А також, чи не основна ідея, яка повинна, я переконаний, бути в кожному місці, таке місті, таке місце, такий пам'ятний знак, де ми маємо можливість за покликом своєї душі прийти і вшанувати пам'ять тих, хто несправедливо загинув під час численних репресій, які були протягом останніх століть в Україні. Це є мільйони убієнних людей тою каральною радянською машиною нещадною, які померли від голоду в 33-му, 32-му, 46-му, 47-х роках. Це є мільйони тих, хто були вислані навіть з території Кіцманщини, багато сімей були вислані в Сибір. Це ті, хто залишив своє здоров'я і життя в гулагах, висловлюючи свою позицію стосовно незалежності і свободи в Україні. Це місце віднині сьогодні в Кіцмані є. До цього місця ми повинні приходити, святкуючи чи відзначаючи чи державні свята, чи релігійні. Я дуже радий, що нам вдалося це зробити. Але кожна справа хороша, звичайно, що не робиться сама по собі. За кожною справою стоять люди, які наближали цей день. Я хочу сьогодні подякувати як міський голова всім тим, хто долучився до цієї справи. Я хочу подякувати міській раді, тому депутатському складу, який розпочинав приймати рішення про наш меморіал. Я хочу подякувати художній раді міста Кіцманя, нашим художникам, архітекторам, митцям, які приймали рішення про, як він має виглядати з художньої точки зору. Я хочу подякувати підприємцям, які підклали своє плече в ті непрості 12-2013 рік, коли рахунки міської ради були заблоковані, наші гроші практично міські були всі вкрадені, і ми тепер розуміємо, куди вони були вкрадені, де вони зараз опинилися. Але тоді ми не могли нічого робити, і тут підприємці наші, зокрема Дмитро Іларіович Жуківський,
Він розпочав, сказав, що дай Боже розпочати, а далі Бог поможе завершити. Так і сталося. За його власні кошти ми розпочинали, він приймав участь у будівництві саме колон і хреста. А далі вже змінилися часи, слава Богу, і ми вже громадськими грошима підключилися і приєдналися до реалізації цього проєкту. Сьогодні, на жаль, з нами немає Володимира Журавльова, це є покійний кіцманчанин, автор цього проєкту, який ми затвердили. Але, напевне, це йому буде велика дань і пошана, коли багато років і десятиліть люди будуть згадувати про його творчість і про його життя і роботу в місті Кіцмані. Я дякую всім тим, хто долучився під час обговорення тематики цього монумента. Це є Василь Васильович Ісар, який починав тут багато років тому про хрест, про який була мова раніше сьогодні. І сьогодні, до сьогоднішнього дня продовжував активно приймати участь у тому, як, що і як це все реалізувати, зробити і дати цьому широке розголошення. Це є Наталія Білова, яка відстоювала безперечно правильну думку, що саме жертвам Голодомору має бути тематика цього місця і цього монументу. Це є ті всі люди, які були небайдужими до того, щоб сьогоднішній день став реальністю. Це свідчить ще раз про те, що навіть в невеликому місті Кіцмані, навіть за важких часів, які були декілька років тому, ми можемо робити ті важливі справи, які потрібні нам, а потім нашим поколінням, які будуть в перспективі служити якимось, напевно, навчанням, якимось поштовхом нашій молоді до того, що передусім слід думати за свою батьківщину, за її захист, за національні патріотичні ідеї. Я вітаю всіх з гарним світлим днем, з гарним святом, здоров'я всім, миру і добра. Дякую.